Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Далі ж говоритимемо про гроші або про їхню відсутність. Ще й в контексті державного бюджету. Його ж звідкись наповнювати треба? Одними штрафами з ухилянтів країну, так би мовити, не прогодуєш. Тому в уряді вирішили збільшити податки. Ну, це, знаєш, це така стара схема, ми про неї знаємо, тільки не вистачає грошей. Давайте зазирнемо у кишені простих громадян. І давай все ж таки по порядку. Спершу в Кабміні озвучили головну проблему. Тобто ця проблема – це є діра 500 мільярдів гривень, хотів сказати 15, 500 мільярдів гривень в бюджеті. І це послугувало тим самим тригером для розборки і просування так званого податкового законопроекту. Давайте згадаємо, з чого все почалося, а тоді розберемось, хто ж ці податки платитиме. Діра в бюджеті на 500 мільярдів гривень. Такий дефіцит виник через те, що на початку року уряд був змушений перекидати кошти з грошового забезпечення військових на закупівлю озброєння. Усе через затримку фінансування з боку США, де довго не могли прийняти новий оборонний бюджет з урахуванням потреб України. Тому загальна потреба додаткових коштів складає 500 мільярдів гривень. Це приблизно 12 мільярдів доларів. Мінфін передбачив цю суму у змінах до бюджету та пропозиціях щодо його наповнення. Дефіцит уряд сподівається закрити завдяки перевиконанню плану по податках і платежах цього року, економії на обслуговуванні зовнішнього боргу та запозиченнях на внутрішньому ринку. Цифра у 500 мільярдів гривень, яка озвучена і подана, це той дефіцит військового бюджету, який нам потрібно профінансувати до кінця року. Партнери не надають коштів на Збройні Сили. Ми маємо фінансувати це самостійно, і ми знаходимо ресурси. За словами прем'єра, сьогодні в Україні вже спостерігається перевиконання плану по збору податків і платежів до бюджету. Власне, це перша цеглинка, яка формує ці 500 мільярдів. Друга частинка – це наша економія на обслуговуванні зовнішнього боргу цього року. Завдяки проведеним перемовинам і досягнутим домовленостям ми зекономили 64 мільярди гривень. Ще одне джерело покриття дефіциту бюджету – внутрішні запозичення. Вони заплановані на рівні 220 мільярдів гривень. На днях Верховна Рада схвалила проєкт змін до Податкового кодексу в першому читанні. Планується, що після ухвалення в цілому податки підвищать з 1 жовтня. З другої спроби Рада підтримала у першому читанні законопроект номер 11416-д – історичне велике підвищення податків. Так, новий пакет податків передбачає підвищення військового збору з 1,5 до 5%. Встановлення військового збору для ФОП, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні 10% розміру мінімальної зарплати. Встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу платників єдиного податку третьої групи. Авансові внески на ЕЗС. Встановлення ставки податку на прибуток для банків за 2024 рік у розмірі 50%. Встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні 25%. Помісячна звітність ПДФО – податок на доходи фізичних осіб для економічного бронювання. За 2024 рік такі податкові зміни принесуть держбюджету 58 мільярдів гривень і 137 мільярдів гривень наступного 2025 року, здебільшого за рахунок підвищення військового збору з громадян. А ще наступного року Україна розраховує отримати доступ до 50 мільярдів доларів конфіскованих російських активів, які слугуватимуть своєрідною подушкою безпеки для фінансування дефіциту бюджету. Бути елементом детінізації та принести державі до 100 мільярдів могло б економічне бронювання. Чесно кажучи, я не зовсім зрозумів. Тобто, дивися, законопроект ще не діє, а вже гроші ми повинні платити. Ми ж. Так, саме так. Він не почав діяти, його мають тільки прийняти, а не повіриш, він почне діяти заднім числом. Давай будемо розбиратися в цій темі разом з гостем. Це тема дуже цікава, тому що вона залазить в кишені кожного з українця. І тому до нас в студію завітає Євген Плінський.
Женя, ми раді тебе бачити. Привіт, Женя, насправді раді. Дуже раді це бачити. Дякую. Ну, а я б хочу сказати, що ми в цій студії останній раз сиділи 24 лютого 2022 року. Було таке, так. Да. І тоді ми навіть не могли думати, що будемо обговорювати такі цю речі, тему. Да. Та, насправді. Давай ми зараз спочатку розберемося. Наскільки я розумію, на сьогоднішній момент, от якщо буде цей новий закон, наскільки я розумію, зараз існує така історія, що податок на прибуток – це є 18%, а військовий збір – 1,5%. Тобто з кожної тисячі людина платить 195 гривень. З жовтня це вже буде 235 гривень, наскільки я розумію. Тобто збільшується на майже на 40. Ну, математика приблизно така, збільшується сплата військового збору з 1,5% до 5. Тобто, умовно, зі 100 гривень людина платила 1,5 гривні, тепер буде 5 гривень. Якщо заробляла там 100 тисяч, то, відповідно, буде там 5 тисяч гривень, це буде сплата військового збору. Ще одна історія, збільшуються акцизи на пальне. Тобто, якщо водії акцизи до цього акцизи на пальне, вони збільшились ще з липня місяця. Ми прийняли законопроект, яким, як і по інших акцизних групах, ми маємо зрівняти ставки акцизу до рівня європейських. По сигаретах ми і алкоголю ми рухаємось по цій схемі вже кілька років. А ми по паливу прийняли. Да, ми до цього звикли. Ті, хто курить, вони звикли, що сигарети з кожним роком дорожчі, дорожчі, дорожчі. Ну я те думаю, саме пальне так само дорожче з кожним місяцем вже зараз. Місяцем. Але це було не дуже пов'язано з ростом акцизу. Тепер ми з липня місяця в нас на 100 там на 1000 літрів був акциз, якщо не помиляюсь, там 214 євро. А ми маємо зробити його як в Європі. 380 євро. Тобто ми приблизно на 50% ставка акциза буде зростати. І так само виросте ціни на 50%? Тобто якщо зараз дизель пальне 1 літр коштує 60, то він буде коштувати там, умовно кажучи, 90? Дивись, я думаю, 100. Розтягнули, і ти правий. Я не збилась дихання. Але цю історію розтягнули до 28-го року. Тобто ми кожні півроку будемо, як по сходинках, піднімати вартість акцизу. І паливо буде зростати. Але те, про що ти кажеш, про зростання вартості палива через зміни в податковому кодексі і оце введення, як ти кажеш, заднім числом збільшення податків, воно пов'язано з тим, що мережі АЗС будуть змушені зараз платити авансові платежі в бюджет від своїх прибутків, які вони ще не заробили. А скільки років вперед? За скільки років вперед вони повинні заплатити? Тут зараз податкова, як захоче, так ці АЗС буде викручувати. Але я хочу ще підкреслити, що також зміни стосуються податків, які будуть платити банки. Зараз з 25 до 50% виросте для них податок, але це означає, що податки, скоріш за все, ляжуть на нас. В комісіях, з банками це окремо взагалі. Що з банками? Тому що це важливо. Історія така, що в умовах війни єдина інституція, яка почала заробляти більше, ніж до війни, це виявились банки. Шалені надприбутки. Ніхто не розумів, звідки вони беруться. Нам постійно голова Нацбанку виходить і розповідає, що банківська галузь почуває себе дуже чудово. Наприклад, за цей рік, за 24-й рік, станом на серпень, за 8 місяців, банки чистого прибутку після сплати всіх податків заробили 106 мільярдів гривень. Це чистий прибуток, який вже в кишені. І це на майже 20% більше, ніж в 23-му році. І так з кожним роком після початку війни. І держава сказала, вибачайте, друзі, ви стільки заробляєте, діліться з державою. І почали розбирати, на чому вони. Воно наче справедливо звучить, але знову ж таки, банки ніколи не відмовляться від своїх грошей, і за це будемо платити ми. Більше того, закон передбачає збільшення податків, за 3 роки вони поступово будуть збільшуватися для ФОП 2-ї, 3-ї групи до 17%. І ще найголовніше, що паралельно з цим у нас є ріст цін на продукти, на життєво необхідні продукти. Ну, тому що в нас є інфляція, тому що ми бачимо, що кількість працююча економіка зменшується, кількість мобілізованих чоловіків збільшується, а кожен мобілізований чоловік, умовно, сьогодні він працює на якомусь підприємстві, навіть якщо він там, підприємство ухиляється від сплати податків, він все одно щось генерує, якісь податки сплачуються, і він чимось корисний державі. Тепер держава його мобілізує, і в цю мить на забезпечення цього чоловіка держава має витратити 1,2 мільйони гривень. І в нас шалені темпи зараз, і це кажуть, темпи мобілізації збільшились. Укрпошта зараз готує до кінця року 900 тисяч
повісток, розсилати по 300 тисяч кожен місяць. І це люди, яким потрібно фінансове забезпечення. Тобто... давай ми зараз розберемося. 900 тисяч людей не мобілізують, правильно? Це ми просто будуть перевіряти дані. Тому що ми зараз тут... Ми говоримо про те, що темпи мобілізації збільшуються, а кількість економічно активного населення зменшується. Але дивись, мене, знаєш, що вкурлює в цьому всьому? Прийнято наповнювати бюджет вже така серйозна через розмова. Людей, які працюють в білу. Ну, тобто, ФОПчики, підприємці, а щоб вивести бізнес це в стіні? Дуже класне питання. Ні. Про це говорять деякі економісти. Всі говорять, ми розуміємо державу, що їй потрібні гроші. Ми розуміємо підняття податків. Це логічно, тому що ну, в тих умовах кажуть, подивіться, як жила Британія, Франція. Два речення. Кажи два речення швиденько і йдемо на рекламу. Є інший бік цієї проблеми. Можна оподатковувати, це називається прямий податок. Ти заробив, з тебе взяли, але велика кількість бізнесу працює в тіні і взагалі не буде сплачувати цей збільшений військовий збір. Женська, дуже гаряча тема. Да, дуже гаряча тема. Продовжимо в коментарях обговорювати. І ми ще неодноразово до неї повернемося. Дякую за те, що ти до нас завітав. Ми обов'язково будемо ще обговорювати. У нас зараз пауза. Ми повернемося і буде дуже і дуже цікаво. Ми можемо говорити ж? Та ми маємо Женя. Говорити. Да, ми просто зараз, розумієш, ми зараз залишаємося на Ютубі. На Ютубі ми ще продовжуємо говорити. Да, те, що на Ютубі у нас ще є 12 хвилин, так що ми можемо спокійно говорити. І так, давай по черзі поговоримо про це все. У нас є ігровий бізнес, який міг би заплатити, мабуть, половину тої недостачі, якої в нас є в бюджеті. Гральний бізнес взагалі дуже цікавий через призму того, що коли держава починає щось легалізовувати і щось запускати, вона не розбирається в тому, як все працює, а просто робить, а потім починає вирішувати питання. В перший рік своєї легалізації гральний бізнес приніс бюджет 280 мільйонів гривень. Мільйонів. Це ті ж однією ножкою так... Це смішно, це ніщо. Потім, коли почали розбиратись, тут ухиляються, тут виводять. І зараз ми виходимо вже більше 10 мільярдів сплачено за цей рік. І вони готові більше платити? І будуть платити більше, бо ці схеми, зараз вилізла схема з дропами, коли люди на картки, через карткові перекази. І ми наздоганяємо в цій історії. Держава постійно в статусі наздоганяючого. Але влада ну, фактично знаходиться перед розумінням того, що далі вичавлювати з людей гроші, з зарплат, з пенсій. До речі, військовий збір, збільшення 5%, він же стосується і військових, які теж його платять. Тобто з військових зарплат 5%. Так, чекай, військові теж платять військовий збір? Ну, да, це ж там, вони ж офіційну зарплату отримують. Це ж зарплата. Це є як прибуток. І тепер держава буде змушена посилювати роботу і боротьбу саме з тими сегментами економіки, які не платять податки. Але вона перше, що робить, хоче забирати тих, хто платить податки. Ну я би так не сказав, тому що ми то з Женєю знаємо, що деякі тютюнові фабрики позакривали, розумієш, поки вони не почнуть платити так, як треба. Тому що всі розуміють, що немає виходу. Я публікував закриту частину засідання фінансового комітету. Я от все читаю, все, що ти пишеш. Міністр фінансів Марченко прямо каже, ми на грані катастрофи. В нас в бюджеті діра, і суспільство має усвідомити, що окрім історії з підняттям податків, в нас немає інших виходів. І чим раніше суспільство це усвідомить, тим легше нам буде всім це проходити. Правильно. Це дивись, факт. Жень, це все правильно. Я от уважно це читаю, я от уважно це розумію. Але суспільство так само розуміє, що от ми зараз позакривали ті нові фабрики, які працювали на так званий експорт, так? Чи як там, на імпорт? Куди вони? На експорт. На експорт, так званий. Так, тобто йде. Але є дуже багато тіньових схем. Так, почали зараз закручувати гайки гральному бізнесу. І вони готові працювати так, які їм ставлять умови. Їм коли ставили такі умови? Просто що колись, в мене таке враження, що були більше чиновників, які були зацікавлені в тому, що було 235 мільйонів, а не 10 мільярдів. Да, це ж проблема організації роботи. Люди готові платити, якщо вони бачать, що чесно по відношенню до всіх. А не по відношенню до окремих. Немає, тому що навіть якщо говорити про ПДВ, це єдине, мабуть, що могло б урівняти всіх. Але ти, з іншого ціні боку, працює, ПДВ – це найсхемніший податок, на якому якраз більше всього і крадуть. Тобто, з одного боку, підняття ПДВ на 3-4%, воно б дало можливість збільшити надходження в бюджет, і це було б справедливіше, тому що це податок на витрати. Ремарочка, ПДВ –
платять абсолютно всі люди. Коли навіть якщо ви думаєте, що не платите хліб, податок, молоко, ви платите. Ви платите 20%. Я читав, я талончики, не талончики, як це називається? Фіскальний чек. Фіскальний чек я ніколи не брав. Як почитав, що треба брати, я зараз за каву йду і кажу, дайте мені фіскальний чек. Я йду купляти собі там десь будь, дайте мені фіскальний чек. Це має бути державна кампанія, кожен українець має бути. От ти мене долучив до цього. Я коли прочитав, то, що треба читати фіскальний чек, я збираю фіскальні чеки. Раніше ми називали це стукачеством, коли в Європі ми читали, що європейці, якщо там надали чек або щось не так зробили, вони скаржаться, а вони розуміють, що це їх гроші, за які їх дитина буде ходити в школу. А от для нас зараз це той військовий, який буде мати зброю на війні. Тому коли ви щось купуєте, будь ласка, фіскальний чек. Це не дає можливості до речі, бізнесу про ховляти гроші, свій податок. До речі, про гроші. Нагадую, що у нас триває збір. Можна закинути копійчину 10-20 гривень. Ми підтримуємо його. Про гроші. Є ще одна проблема. З 1 жовтня у нас збільшуються податки, але ми паралельно бачимо, що крім акцизу, крім бензину, ми бачимо, як ростуть ціни на продукти. Тобто зараз вони ще стримуються, і оцінка там оптових закупівель продуктів виросла на 30%. Її ще трошки стримують, ми до цього вже відчули. І зараз будь-який кошик, там яйця елементарні, улюблена молоко. Тема – борщовий набір. Борщовий набір. Кажуть, що 1,5 тисячі гривень – це мінімальний от набір, щоб піти зараз витратити в супермаркет. Це достатньо серйозна сума. Тому що мінімальну зарплату, як наскільки подивіться, я розумію. Подивіться, як змінило собівартість товару, змінили відключення світла. Угу. Бізнес перейшов на альтернативні генератори. Джерела, на генератори. Плюс в нас за 2 роки 2 рази вдвічі збільшувався тариф на електроенергію. Зараз він більше 7 гривень. До цього був 4, до цього був там близько 3. Тобто ми, собівартість будь-яких товарів, вона зростає. Зростання палива – це зростання логістики. Велика кількість товару імпортується в нас. В нас велика кількість підприємств закрито, розбиті. В нас захоплені аграрні наші землі. В нас велика кількість імпортованих овочів, фруктів. Ми втратили ту саму там черешню, персики, те, що було наше рідне з півдня Запорізької області. Ми зараз це втратили. Це насичує імпортом. А імпорт, він дорожчий. Імпорт – це вимивання грошей з економіки. Ми втратили землі, на яких вирощувались корми, якими годувались українські корови, які давали те саме молоко. Це все замкнута екосистема, яка врешті-решт призводить до того, що ми приходимо в магазин і бачимо, що ціни зростають. Вже дивись, це зрозуміло, що вони зростають. Я хочу з приводу податків пояснити, чому я така заряджена. Я готова платити податки, збільшені податки. Більше того, якщо порівняти податкову систему України і будь-яку європейську, у нас ці роки, коли ми дійсно після Революції Гідності почали якось відкриватися українські виробництва, бізнеси маленькі, крафтяри і все інше, ми платили дуже мінімальний податок. Ми мало віддавали державі. І я, правда, налаштована на те, щоб ми маємо зараз підтримувати державу, якщо ми можемо навіть в цих умовах продовжувати заробляти кошти. Але я за те, щоб це робили всі. І питання, що вивести бізнеси великі із тіні, це той процент, це той процес, який, мабуть, був запущений. Я хочу ще зачитати кілька коментарів. Я хочу, щоб він відповів, тому що ти так задала питання. Те, що ти кажеш, нам потрібна велика, справжня податкова реформа. Отой маленький бізнес, про який ти кажеш, там крафтовий сир, молоко, там якесь пиво, ще якісь там цукерки роблять. Цей бізнес взагалі має бути відокремлений, і він взагалі не має ніяких податків сплачувати. Тому що це мікропідприємництво, яке створює продукт з високою доданою вартістю всередині країни. Ми маємо диверсифікувати, розділити бізнес, мікробізнес, маленький бізнес, середній бізнес, великий бізнес, і зробити таку шкалу податку. Не може умовно магазин електроніки ховатись під якогось ФОПа на 3-й групі, продавати по 100-200 айфонів на місяць нових і макбуків і бути для податкової таким самим ФОПом, як людина, яка має 3 кози, доїть їх, бере молоко і робить крафтовий сир. А для податкової це 2 однакових ФОПи просто з різним видом діяльності.
оцієї несправедливості не має бути. Держава має чітко бачити, розділити і з грального умовного бізнесу брати одні податки, з вироб, там, імпортерів, які насправді продають товар, які вимивають гроші з країни, брати інші податки. З тих, хто в Україні всередині щось робить, неважливо від розміру, плекати їх, труситись над ними і створювати умови. Але це вже хочу зачитати, до нас приєднуються наші глядачі, хочу зачитати кілька коментарів. Ірина пише: «Я зовсім не переживаю за цей податок, готова платити, бо розумію, що це наближає перемогу». А з іншої сторони, як звуть нашу Ірина. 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 А якщо Ірина буде знати, що навколо неї в її під'їзді вона одна сплачує цей податок, а всі інші працюють і отримують зарплату кешем. Ми зараз говоримо, розумієш, тобто ми зараз говоримо не про, знаєш, якби не про математичну якусь історію, про фундаментальні речі, про свідомість суспільства, про свідомість людей повинні говорити. Це більше має бути підтверджено діями. Справді. І вона не то, що вона має бути контрольована. Тобто мають бути якісь певні органи, які повинні це контролювати. Свідомість свідомістю, але знаючи наших людей, ми все-таки краще, коли пройде півроку, Ірині піднімуть ще в два рази військовий збір, тому що ніхто навколо неї далі його не платить. А якби всі платили по 1,5%. Ще один коментар. Бюджет на 2025 рік не передбачає підвищення мінімальної зарплати, сказав міністр Сергій Марченко. Це парламентська гра і намагання їх з протилежного боку зменшити видатки. Тобто, якщо ми піднімаємо мінімальну зарплату, до неї ж підв'язуються пенсії, мінімальні там якісь податкові зобов'язання, тобто до мінімальної зарплати прив'язані бюджетні видатки. Якщо ти їх не підвищуєш, мінімальну зарплату, то ти зменшуєш відсоток зростання, який тобі потрібно на наступний рік додатково закласти. Тобто ми тут піднімемо трошки податки, а тут не додамо вам зарплати і якось збалансуємо. Це не красиво, але це реальність. Жень, дякую тобі дуже. Дякую за те, що ти прийшов до нас. Дякую за таку чудову програму. Розмову. Ти знаєш, хотілося б більше ще говорити. Я впевнений, що ти на нас будеш тут таким завсідником. Тим більше, що в нас, скажу, з тої студії... Дуже зручний диванчик. Да, але я так хочу сказати, що в нас з тої студії пов'язані дуже такі, знаєш, спогади, дуже цікаві, дуже яскраві. Я колись розказував Ясі, як ми тут вели ефіри, що ми, коли перша тривога, що ми тут виходили, вибігали зі студії. Це тепер один з мемів марафону. Вона ще не бачила цього, ще ні разу не бачила. Так що я тобі знаєш вдячний. Я дуже радий був тебе бачити. Дякуємо за твою таку думку. І найголовніше, я кажу, я тебе постійно читаю. Все, що ти кажеш, я все роблю. Коротко, останнє питання. Так чи ні? Чи допоможуть оці всі маніпуляції з податками закрити оці 500 мільйонів мільярдів? Вони закривають лише частину. Основну частину мають закрити і ні. Частково. Дякую тобі дуже. Дякую. Було гаряче.